Доброго дня, друзі. Ну що ж, традиційний брифінг на тему викриття російських фейків та пропаганди держави-агресора. Фантазія трохи починає знову їм давати більше простору для маневру. Отже, фейк про те, що начебто в Умані місцева єврейська громада вступила в змову з націоналістами і синагога використовується як склад для українського батальйону «Азов». Не будемо зупинятися на тому, що сама по собі логіка тут відсутня, тому що останні 8 років російська пропаганда розповідає про звірства Азову, а тут, виявляється, Азов співпрацює з місцевою єврейською громадою. Значить, що повідомляє такий собі Ігор Конашенко? Все фактично речник російської війни. Він представник Міністерства оборони та має звання генерал-майору. Він заявив, що начебто єврейські об'єкти в Умані використовуються українськими націоналістами. В зв'язку з чим об'єднана єврейська громада України заявила, що всі синагоги та єврейські об'єкти в Україні використовуються виключно за призначенням для здійснення релігійної діяльності або допомоги членам єврейських громад. До речі, навіть на тому фото і відео, яке було опубліковано російським Міністерством оборони, можна побачити лише автомобіль, який стоїть по інший бік дороги від місця, яке належить до єврейської громади Умані. І жодного зв'язку між тим та іншим ми не бачимо. Але для пропагандистів не обов'язково проводити якісь, знаєте, спільні лінії між одним та іншим. Головне – вкинути фейк, щоб він циркулював в суспільній свідомості. Поїхали далі. Ну, а ще один фейк викрила російська антипропагандистська спільнота, медіазона, яка намагається в складних умовах, за що ми їм вдячні, викривати російську ж пропаганду. Йдеться про інше відео. Пам'ятаєте, я казав, що тут начебто євреї і Азов співпрацюють, а в цьому відео начебто азовці переслідують мирних мешканців Маріуполя. І з заявою про це виступила мешканка Маріуполя Любов Устінова, яка розповідала в відео, оприлюдненому російськими державними пропагандистами, такими як РІА Новості, Russia Today, це державні підприємства в Росії, про ті звірства, які вчиняв Азов в Маріуполі. Так от, колеги з медіазони з'ясували, що це відео, яке начебто ця біженка з Маріуполя записала, воно було поширено ФСБ Росії, розіслана до російських державних пропагандистських медіа з вимогою, по-перше, оприлюднити, а по-друге, не вказувати джерело, звідки це відео у них з'явилося. І по-третє, як виявилося, в цьому відео було декілька дублів, де ця згадана жінка не могла з першого разу розповісти те, що від неї вимагали пропагандисти. Російські пропагандисти випустили це відео з поміткою «Ексклюзив», хоча як це може бути ексклюзивом РІА Новості або Russia Today, якщо це ексклюзив Центру общественних связей ФСБ Росії, тому що саме вони це відео розіслали, таким чином викривши себе в організації подібних постановок, які ми дуже добре пам'ятаємо з часів ще розп'ятого мальчика в 2014 році. Наступний фейк, який ми викриваємо, теж стосується традиційної російської наративної лінії про те, що українські націоналісти вчиняють звірства. Вони постійно про це кажуть кожного дня, десятки повідомлень, причому, повторюся, переважно посилаються на людей, яким переказували інші або показували відео. Цього разу РІА Новості розповідає про те, що київські силовики замітали сліди тайної тюрми в аеропорту Маріуполя, в тому числі викапувая погибших заключених, заявив бивший подполковник СБУ некий Прозоров. Раніше опублікував він дані про існування цієї таємної в'язниці. Це абсолютно безглуздя, адже звинувачуючи Україну в подібних звірствах, сама Росія хоче зняти з себе відповідальність за такі самі злочини, які вони реально вчиняли. Тому що коли звільняються українські міста, наприклад, Тростянець, до речі, я повернувся з нього, провів напередодні цілий день і бачив ті неймовірні зусилля, які поклали українські збройні сили, щоб звільнити це місто, і той абсолютний жах, який вчинили в цьому місті російські загарбники, в тому числі вбиваючи мирне населення, гвалтуючи жінок, знищуючи житлову забудову, знищуючи залізничний вокзал, знищуючи депо, знищуючи пасажирські потяги, знищуючи лікарню, яка була збудована в рамках великого будівництва, знищуючи все навколо живе. Так от, такими фейками вони намагаються перекреслити власну антилюдську діяльність під час цієї війни.
І, звичайно, жодних таємних тюрем і таких знущань українські збройні сили ніколи собі не дозволяли і дозволяти не будуть. Ну і для того, щоб отримати симпатії на Заході, а це ми вже з вами обговорювали, адже російські пропагандисти розуміють, що суспільна думка Європи та Америки на боці України. Їм треба хоч так чи інакше, але постати в образі жертви. І через свої пропагандистські канали вони розповідають, ну, по-перше, що начебто відбуваються акції на підтримку Росії. Правда, цього разу вони відбулися у Вірменії, країні, яка офіційно перебуває в Організації про спільну безпеку, ОДКБ з Росією, яка є союзником Росії. І нічого дивного в організації таких нечисельних акцій в Єревані немає. Ну, а по-друге, публікують повідомлення про нелюдське ставлення до росіян в тій самій Німеччині, про те, що їх не пускають до лікарів. Була сьогодні у врача в Германії, на дверях надпись «Путін угрожає нам всім, сьогодні Київ, завтра Варшава, послезавтра Берлін, остановіть агресора». Вот так это сьогодні. Пішов к врачу і тебя этим встречають. Скаржиться. Я не знаю, реальна чи нереальна особа, але про це повідомляє Соловйов, російський державний пропагандист. Так от, найпарадоксальніше, що Соловйов повідомляє правду абсолютно так само, як написано на цьому оголошенні в приймальні до німецького лікаря, так само воно і може відбутися в світі. Напавши на Україну, звичайно, Путін ніколи б не зупинявся і не зупиниться. І далі буде і Варшава, і Берлін, і намагання перекреслити весь світовий геополітичний порядок, який існує після Другої світової війни. Тому, поширюючи такі повідомлення, насправді Соловйов каже правду. І тут, можливо, навіть за це можна йому подякувати. Тільки без таких от емоційних забарвлень, які він собі дозволяє. На цьому, друзі, кінець брифінгу. Був радий всіх бачити. Довіряйте українським офіційним засобам масової інформації. Не довіряйте російським пропагандистам. Не довіряйте Russia Today, РІА Новості, Соловйовим, Сіманян. До речі, проти неї в Україні висунута підозру і оголошено в розшук. Довіряйте українським збройним силам і українському політичному керівництву. І все буде добре.